Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 18 червня. Сьогодні у випуску. З районної ради в обласну адміністрацію. Очільник Сумщини представив свого нового заступника. На швидкості до перемог. 4 машини для картингу отримала сумська ДЮСШ. Славетний Чумацький шлях. Майже 300 дітей відкрили 61-й сезон табору «Чайка». Кадрові призначення в облдержадміністрації. Очільник Сумщини Микола Клочко під час апаратної наради представив свого нового заступника. Крім того, посадовці обговорили діяльність та розвиток ОСББ в області, динаміку укладання декларації з лікарями та утилізацію твердих побутових відходів. Керівник Сумщини Микола Клочко розпочинає апаратну нараду з представлення свого нового заступника Вадима Акперова, екс-голову Сумської районної ради. Посадовець приступить до виконання службових обов'язків завтра. З 19 червня Акперов Вадим Ваїхович буде не виконувати обов'язки, буде повноцінним заступником голови Сумської обласної державної адміністрації. В його компетенції будуть ті питання, які були свого часу закріплені за першим заступником Олександром Олексійовичем Марченко. Буде займати він той самий кабінет для того, щоб ви могли орієнтуватися, де його шукати. Тому прошу любити і жалувати. Потім начальник управління ЖКГ доповідає про діяльність та розвиток ОСББ на Сумщині. Станом на 1 червня 2018 року в області створено та функціонує 545 об'єднаних співвласників багатоквартирних житлових будинків. Найбільше ОСББ створене в Сумах, Ромнах, Охтирці, Білопільському та Путивському районах. Кількість ОСББ зростає з кожним роком. Лише протягом 16 та 17 років в області створено 145 об'єднань. За 5 місяців 18 року 11 ОСББ. Аналізуючи дану ситуацію, можна сказати, що динаміка у 15 році було створено 28 таких об'єднань, в 16-му 108, в 17-му 49 і за 5 місяців, повторююсь, 11 таких об'єднань. Жодного ОСББ у Великописарському, Охтирському і Лебединському районах. Ми йдемо шляхом створення інституту управителів будинків. Є розпорядження сільських рад, призначені відповідальні за тим чи іншим будинком. І повірте, на сьогоднішній день немає жодних проблем у нас з електрозабезпеченням, газопостачанням. Одна із форм і найкраща форма, на нашу думку, найкраща форма і ефективна форма – це створення відповідного ОСББ. Але законом також не заборонено створювати відповідних, призначати відповідних управителів. В цьому напрямку робота ведеться. Відповідності до цього 10 числа червня прийнятий відповідний вступив в силу закон щодо житлово-комунальної послуги, де визначені відповідні механізми. На жаль, на сьогоднішній день інформування не відбувається. В деяких містах є такі випадки, коли люди хочуть створювати ОСББ, їм там комунальні підприємства погрожують, що в них там не буде там світла, води і газу, якщо вони створяться. Микола Клочко дає доручення міським головам та головам райдержадміністрацій посилити роз'яснювальну роботу. Далі про накопичення твердих побутових відходів. На території Сумської області за 2017 рік утворилося понад 740 тисяч кубічних метрів побутових відходів. Це понад 190 тисяч тонн, які утилізуються на 165 сміттєзвалищах та полігонах. Найгірший показник охоплення населення послугами з вивезення побутових відходів у Конотопському районі, що складає 13%, та Лебединському районі, що складає 12%. Переважна частина діючих полігонів не відповідає екологічним нормам. Нині опрацьовується питання з містом Суми щодо створення регіонального полігону. Тільки буде як пілотний, мабуть, проєкт. Я думаю, що ми застосуємо усі, скажімо так, сучасні технології і доведемо цей проєкт до логічного завершення з міста Суми і покажемо, як робити іменно регіональні полігони, щоб це було не локальні, а регіональні полігони. У цьому році Державна екологічна інспекція обстежила обласний центр та виявила 66 несанкціонованих звалищ сміття. На загальну суму 0,78 гектара.
та також була нарахована шкода в розмірі 54 мільйони 917 тисяч. І ці матеріали теж були передані до поліції. Три рази нами було особисто впіймано порушників, які згружали сміття в невстановлених місцях. Тому було притягнуто до відповідальності. Треба і далі працювати в цьому напрямку, виявляти несанкціоноване сміттєзвалище, притягати винних, їх виникнені, особливо посадові особи, які в межах компетенції якої це знаходиться. Ви маєте звернути на це увагу. Сергій Бутенко доповідає про динаміку укладання декларацій з лікарями. За тиждень підписано 20 тисяч. Але місто Суми й надалі пасе задніх. От хочу зазначити знову, попросити місто Суми, керівництво міста Суми, хоча б виконувати обіцянки, які даємо публічно. На сьогодні, 18 червня, як було 8,5 тисяч декларацій, так і залишилось. Якщо щось не виходить, давайте разом прискорювати. Але місто Суми, на жаль, констатую, на сьогодні не має прогресивної динаміки. Основна сесія зовнішнього незалежного оцінювання завершилася. До 21 червня абітурієнти отримають результати. Є у нас скарги батьків стосовно англійської мови, але по процедурі все було витримано і нарікання на техніку були. Але процедурно питання всі були витримані. Є у нас нарікання від мешканців міста Конотоп, чому не було у них організована англійська мова. Я хочу сказати, що виділено було в цьому році два міста, тільки місто Шостка і місто Суми, для того, щоб була проведена іноземна мова, в зв'язку з тим, що були новації і треба було закупити техніку, а в зв'язку з тим, що не працює міська рада в Конотопі і не освоєні кошти освітньої субвенції, навіть на нову українську школу, то, звичайно, ми такого міста не могли визначити для проведення. В свою чергу очільник Сумщини закликає керівництво та депутатів Конотопу залишити свої амбіції та знайти можливість прийняти бюджет міста. Це дозволить розглянути низку важливих питань. Марина Карпенко, Максим Ткачов, АТВ. Аварійні розриття в центральній частині міста, демонтаж гаражів та підготовка до фестивалю духової музики «Сурми України». Ці та інші питання розглядали на апаратній нараді при міському голові. Апаратну нараду розпочинають із обговорення ремонтних робіт у центрі міста. Розриття асфальту поблизу Макдональдсу і обмеження руху на цій ділянці спричинить транспортний колапс, переконаний міський голова. Ми працювали ще раз ці питання, зустрічалися з підрядником, якого є техніка, яка дозволяє на сьогоднішній день робити проколи без розриття. Тому, якщо можливо, сьогодні-завтра давайте зустрінемося разом, проговоримо ці всі питання. І, мабуть, буде найкраще знайти вихід, це таки зробити прокол в сторону від Лабаза, в сторону Макдональдса до Агрегіса, кафе Агрегіс. Я вам просто даю доручення і забороняю перекривати центральну частину міста, тому що ми до цього не готові. Там немає у нас об'їзних шляхів, немає, як ці тролейбуси поїдуть. Директор КП «Міськводоканал» звітує про ефективність електронних закупівель у системі «Прозоро». За минулий рік було проведено 45 тендерів. Загальна сума згідно оголошених процедур закупівлі, що відбулися, склала 47 714 432 гривні, з яких 20 допорогових процедур закупівель на суму 3 360 700 гривень, 21 на відкриті торги на суму 41 382 732 гривні та одна переговорна процедура закупівлі на суму 2 971 тисяча гривень. Економія коштів відповідно склала 2 558 961 гривень 57 копійок, що дорівнює 5,4% економії. 2 мільйони гривень вдалося зекономити за 5 місяців 2018-го. Пасажирський ліфт у 21-му будинку по вулиці Івана Сірка, який почали ремонтувати у червні, планують лагодити ще 3,5 місяці. Заключена угода на виготовлення проєктно-кошторисної документації і проведення капітального ремонту вказаного ліфта. Роботи будуть виконані 30.09.2018 року, тому прохання перенести доручення до цього терміну. Нічого не допоможе. Якщо ви будете по 3,5 місяці ремонтувати ліфти, то ми знайдемо людину,
аукціон зробимо. Я відремонтую, буду зроблю такий, налагоджу так процес, що ми будемо ремонтувати за 3 місяці. Я за 2,5 місяці, я за 2 місяці. Зрозумійте, що 3,5 місяці робити ліфт – це преступлення. Термін доручення міський голова не продовжує, натомість дає нове – надати типовий графік ремонту ліфтів з розрахунком терміну виконання кожного з етапів. Металеві гаражі, розташовані по провулку Ювілейному, демонтують. У міській раді вже створили відповідну комісію. Минулого тижні співробітники управління архітектури наклеїли повідомлення, що буде не завтра виїзд комісії, завтра, щоб звернулися до управління архітектури, урегулювати, щоб самі прибрали ці гаражі. Но там проблема не в гаражі, не в гаражах, там проблема в лінійній каналізації, яка існує, яка забита чи не буде розбирати. Далі розглядають звернення громадських активістів. У 2016 році по Засумській 16Б було виділено 200 тисяч гривень коштів на капітальний ремонт дах. Не пройшло і 10 днів, як криша знову потекла. Мешканці цього будинку неодноразово зверталися до департаменту інфраструктури, оскільки саме він виступав замовником цих робіт. Однак він надає лише відписки, вказує в цих відписках, що ремонт проведено належним чином і додаткового ремонту не потребує. Відреагувати на звернення міський голова доручає працівникам департаменту інфраструктури. До відкриття 17-го фестивалю духової музики «Сурми України» залишилось менше 10 днів. До Сум з'їдуться колективи із Одеси, Києва, Чернігова, Новомосковська та Кременчука. Підготовка майже завершена. Найголовніше дійство, найяскравіше, найнеочікуваніше – це завжди гала-концерт, який відбудеться о 19-й годині на стадіоні «Ювілейний», де будуть представлені великі творчі номери зведених колективів. І родзинкою цього року, цьогорічного фестивалю, буде, я сподіваюся, встановлення рекорду з найчисельнішого виконання духовного гімну нашої країни – це «Молитва за Україну». Тетяна Мостіпан, Валерій Коваленко, АТВ. Мільйонів гривень з обласного бюджету цьогоріч спрямували обласні депутати на розвиток медичної галузі Сумщини. Свою програму розвитку медицини на 35 мільйонів гривень мають і в Сумському районі. До професійного свята Дня медичного працівника відкрили кілька нових відділень у Сумській центральній районній лікарні, яка цьогоріч святкує ювілей. Почесні гості – представники обласної влади і вхідчини з традиційними червоними стрічками. Цьогоріч Сумській центральній районній лікарні ювілейних 55 років. Із невеличкого закладу на 3 відділення за понад півстоліття виріс повноцінний сучасний лікувальний комплекс, де нині, крім жителів Сумського району, лікуються і мешканці Краснопільщини. Ми порахували, що за 55 років через стаціонарні лікарні пройшло більше 430 тисяч хворих та через амбулаторно-поліклінічну службу більше 8 мільйонів. Володимир Поцелуєв, 8-й головний лікар за всю історію лікарні, очолює колектив останніх 15 років. Дякує своїм попередникам на цій посаді, адже вони закладали фундамент лікувального закладу. Раніше працювали тільки хірургічні та терапевтичні відділення. Сьогодні ми ввели різні напрямки. Наприклад, в хірургічному відділенні працює як проктологічна, травмато-ортопедична окрема служба, урологічна, судинна хірургія розвивається. Також і в терапевтичному напрямку розвивається пульмонологія, гастроентерологія, ревматологія. Розвиваємо реабілітацію, лікувальну фізкультуру, добудували поліклініку. Це сьогодні для нас свято. Кілька нових кабінетів відкрили саме до дня народження лікарні. І вже наповну приймають перших пацієнтів. У кабінеті теплолікування на парафінові та озокеритові процедури щодня по 15 відвідувачів. Перших пацієнтів приймають і в максимально оснащеному кабінеті реабілітації та лікувальної фізкультури. А в поліклініці виблискують новеньким ремонтом та обладнанням кабінети офтальмолога, невропатолога і кардіологічний.
Як гучно сказав голова обласної ради, хочеться допомагати тим колективам, тим керівникам, які хочуть працювати, працюють і роблять все, щоб медична послуга стала наближеною до людини. Зі сцени Палацу культури «Хімік» обласні посадовці вітають колектив медиків ЦРЛ з ювілеєм і професійним святом. Як підрозділи Центральної районної лікарні, в Сумському районі працюють 20 фельдшерських пунктів і 36 центрів первинної медико-санітарної допомоги. Зараз ми реально починаємо відродження медичної галузі в Сумському районі завдяки спільній праці колективу Сумської центральної районної лікарні, допомозі сільських рад, допомозі обласної ради. Спільними зусиллями ми можемо все. Сільські амбулаторії, 13 буде відкрито по Сумській області, в тому числі в Сумському районі. Я 18 лет проработал в Сумском районе, и я не понаслышке знаю вообще про эту больницу, знаю по отношению. Знаете, что тут самое важное? Во-первых, тут коллектив хороший. Пациент приходит к врачу с надеждой, что его тут помогут. А и важно отношение к нему, это тоже ну, какой-то процент успеха в его лечении. Асигнування на розвиток медичної галузі з обласного бюджету цьогоріч чи не найбільш рекордна сума. І гроші спрямовані на найневідкладніші потреби медицини Сумщини. Більше 900 мільйонів гривень було виділено в цьому році. Тут же ж і фінансування і Сумської районної лікарні, де була допомога, як субвенція йшла Сумському району, покупка медичного обладнання, також і покупка УЗІ-апаратів для ряд лікарень, також рентген-апарата для роддому на Басах. Найголовніше проект для онкодиспансеру. И дай бог, мы уже начнем строительство помещения для линейного ускорителя. Нові відділення, нові умови – це крок до якісного та доступного медичного обслуговування. Ми зробили програму на декілька років, майже на 35 мільйонів. За один рік не зробимо. Але що наша лікарня вже краща в області серед цього рівня. І що вона, будемо ставити завдання, що вона повинна бути одна з кращих в нашій державі України. Тетяна Полозова, Валерій Коваленко, АТВ. На Сумщині відзначили особливий день особливих людей – донорів крові. У регіоні 35 заслужених донорів України, більше 4 тисяч почесних. Майже 47 тисяч мешканців області є постійними відвідувачами центру крові та трьох його підрозділів у районних центрах. 190 донацій на тисячу населення у Сумах. Ці цифри свідчать про лідерство, яке готується зробити беззаперечним підростаюче покоління. Відповідального українця, який завжди прийде на допомогу ближньому, потрібно виховувати змалечку. Так два роки тому вирішили освітяни та представники обласного центру служби крові. Саме вони започаткували спільний проект «Голос крові. Ми українці», до якого долучилися більше 30 тисяч дітей з усіх куточків Сумщини. Чому українці? Бо ми єдина нація, нам для майбутнього. Нам просто для майбутнього необхідно любити, дарити добро, дарити життя. Ми коли з дітьми проводимо, тисячі акцій провелися за два роки таких от заходів, коли діти роз'ясняють, що треба допомагати дітям для того, щоб зберегти життя, це наскільки важливо і відповідально для дорослих, то тут же дорослі замислюються. І ми робимо добро. От дорослі зразу роблять добро, коли нас під це підводять діти. А наше головне завдання, щоб за декілька років, 10, 20, можливо 30, хтось із цих дітлахів, кому сьогодні 7-5, прийшли в службу крові, в центр крові, сказали, я хочу здати кров для того, щоб тим, хто потребує, вона була зразу і не треба було її шукати. На честь Дня донора майже 500 дітлахів, учасників проєкту «Голос крові. Ми українці», влаштували у Сумах музичний флешмоб. Співали, танцювали і закликали дорослих та своїх однолітків робити добрі справи. Якщо хтось хворіє, то завжди потрібна буде підтримка, щоб вони, люди знали, що ми поряд. І щоб все було гарно. На мою думку, донори мають право пишатися собою. Якщо дитина, наприклад, отримала поранення або дорослий, і у них не вистачає крові, то ці люди, які здали кров, вони, можна сказати, врятували за крок до смерті людину, дорослу або навіть дитину. На святі присутні представники фармацевтичної компанії «Біофарма», яка стояла у витоків перетворення СОЦСК на кращий донорський центр України. Инициативностью та энтузиазмом сумских детей вони приємно вражені. Мы это активно поддерживаем, мы это активно пропагандируем, особенно среди молодежи, среди деток. Потому что благодаря донорам,
донорскому движению участие детей в донорском движении дает возможность Украине растить здоровую молодежь. Молодежь, которая следит за своим здоровьем, которая спасает жизни других людей, которые нуждаются в компонентах крови. Урочистості до Дня донора продовжуються в обласній філармонії. Голова облради згадує, в 2009-му повірив інвестору у біофармі. І в Сумах з'явився сучасний, без прибільшення, один з кращих в Європі – Центр служби крові. Як результат, Суми є столицею донорського руху України. Центр крові вже має представництво у 6 Ромнах та Конотопі. 190 жителей на 1000 жителей у нас донори. Тому це найвисокий показатель в світі, тому ми по праву бути представлені в книгі рекордів Гіннеса. Починайте цю процедуру. Своїм статусом Суми завдячують таким людям, як Раїса Волжина. Вона отримує почесну відзнаку за заслуги перед містом 3-го ступеня. Вся моя життя віддана. Отримаємо. Жінка віддала донорству понад 30 років свого життя. Свій особистий внесок зробив кожен з присутніх у залі. Загалом в області 35 заслужених донорів України, які здали кров не менше 100 разів, або ж плазму не менше 120 разів. Також більше 4 тисяч почесних донорів. Для того, щоб отримати цей статус, потрібно здати кров не менше 40 разів, або ж плазму не менше 60. Ви не просто люди, ви янголи, які даруєте частину себе, які стоїте навколо тих, кому дарували свою кров, і оберігаєте їхнє життя в майбутньому. Низький вам уклін, насправді. З кожним днем все більше людей долучається до донорського руху, зазначають у Сумському обласному центрі служби крові. В багатьох підприємствах та установах стало традицією регулярно проводити акції по благодійній здачі крові. Донори Сумщини постійно відчувають свою відповідальність перед тими, кого спіткало лихо. А ми в Сумському обласному центрі служби крові прагнемо перетворити донорство з якогось особливого вчинку на повсякденну патріотичну місію. Ми пишаємося, що маємо на Сумщині велику і дружну сім'ю донорів, яку поважають і знають не тільки в Україні, а й в усьому світі. Дмитро Сімоненко, Максим Ткачов, АТВ. Екскурсія, відпочинок на природі та смачний плов. Члени міського клубу «Діти війни» побували на страусиній фермі у Верхній Сироватці. Насичений враженнями день для своїх підшефних влаштували сумські укропівці. Страуси, єноти, павліни, фазани. Ну, ми восхищені. Ми от восхищені всім цим, що ми благодарні от всім тим труженикам, які от таке створюють. Багатство для того, щоб ми от такі положительні емоції отримали. Від екскурсії страусиною фермою сумські пенсіонери у захваті. Про те, що за містом розташована така краса, і не здогадувались. Зараз нам уділяють дуже велике увагу. Кожен місяць для нас проводяться мероприятия. Це і культпоходи в театр, і застолья. Празднування в широкому сенсі слова Дня Победы 9 мая. І от зараз июнь місяць, теж у нас шикарніше мероприятие. Партія «Укроп» навіть допомагає матеріально дітям війни. Люди, які не можуть, не мають можливості полічитися, навіть на похорони грошей не вистачає і так далі. Партія «Укроп» кожен місяць виділяє немножко, але ми людям, так сказати, видаємо. Сумський клуб «Дітей війни» діє вже півроку. Люди похилого віку отримують тут матеріальну допомогу, юридичну підтримку і організоване партійцями дозвілля. Сьогодні держава не турбується якраз про людей похилого віку. Ми бачимо, які мізерні пенсії, які зависокі тарифи, яке дороге і непрофесійне медичне обслуговування. Тому ми в партії «Укроп» приділяємо дуже велике значення підтримці якраз людей похилого віку. Відстоюємо разом з ними право на субсидії, допомагаємо їм в боротьбі з монополістами, такими як «Сумигаз», «Сумиобленерго». Допомагаємо, чим можемо, там, з ліками і таке інше. Для членів клубу «Діти війни» вже проводили екскурсію містом, організовували благодійну виставу у театрі Щепкіна та урочисте святкування Дня Перемоги.
Всесвітній день захисту людей похилого віку святкують на природі. Ми підготовили для цього, ми разом з обласною організацією «Укропа» підготовили захід для наших дітей війни, як відвідування страусиної ферми. В подальшому будемо працювати над з нашими партійцями, з дітьми війни і будемо проводити для них подальші цікаві заходи. По завершенні екскурсії укропівці пригостили підшефних запашним та смачним пловом, приготованим на природі. Тетяна Сидоренко, Руслан Павлов, АТВ. Чотири машини для картингу отримала Сумська дитячо-юнацька спортивна школа із професійно-технічних видів спорту. А випробують нову техніку вже цього місяця на чемпіонаті у Києві. Про довгоочікуваний подарунок – наш сюжет. Обласна дитячо-юнацька спортивна школа з професійно-технічних видів спорту у Сумах працює вже 6 років. Тут займаються діти від 8-9 років і вже дорослі юнаки. Аби усі мали необхідні умови для розвитку та удосконалення вмінь, школа поступово отримує нову техніку. Сьогодні для юних любителів перегонів ще один подарунок – 4 машини для картингу. Звісно, ми матимемо змогу в більш рангових змаганнях всеукраїнських приймати участь. І мати змогу на рівних боротися з суперниками. Вже наприкінці червня на цих картах вихованці школи братимуть участь у фінальному етапі чемпіонату України серед учнівської молоді. На змагання всеукраїнського рівня хлопці вирушатимуть не вперше. У ДЮСШ вже є і призери, і переможці чемпіонатів. Хто должен помогати? Тот, хто любить це діло. А я люблю це діло, тому буду убеждати депутатів для того, щоб дійсно помогати малышам, щоб вони достигали результату, тому що це такий спорт, він мужественний спорт. За цим всім лежить титанічна робота команд, тренерів, дітей. Ми можемо піти далі. І в Сумах є основа для цього. Є тренерський потенціал, є дитячий потенціал. Не вистачає, говорять тренери та вихованці, лише картодрому – власної обладнаної зони, де можна було проводити змагання, а також тренуватись. Адже головне – здібності та бажання у юних спортсменів є. Будемо робити все разом з народними депутатами, з обласною радою, щоб місто Суми нарешті знайшло в собі сили і зробило, в тому числі ми готові з нашою допомогою, нормальну трасу для картингу в місті Суми. Ті машини, які ці технічні відділення дитячої сумської обласної школи не мали декілька років, вони коштують 200 тисяч всього. А той, скажімо, майданчик, який потрібно побудувати, там мільйон чимось. А зараз вже питання практично вирішене. Ми бачимо, що ця ідея об'єднала усіх і допомогти дітям є можливість. Для будівництва картодрому попередньо розглядають територію між вулицею Холодногірською та річкою Сумкою. Тоня Бурзеленко, Максим Ткачов, АТВ. Найсильніший сумчанин року. Вперше у Сумах відбувся чемпіонат із пауерліфтингу серед аматорів. Змагання на призи аграрної партії зібрали десятки учасників. Ляскіт заліза для них наче симфонія Баха. Закоханих у спорт сумчан збирають разом незвичні змагання. Аби взяти участь в них, треба мати не титули і нагороди, а любов до справи, якою займаєшся. Пауерліфтинг – це спорт сильних, це спорт, в котором приходится ломать саму себя. Когда видишь прогресс, ты просто кайфуешь от этого. Ты не замечаешь ни боли, ни труда вложенного. Оно того стоит. Анін власний рекорд – 77,5 кілограмів. Чого вони варті, спробують показати і юнаки. Залізний спорт неабияк приваблює Георгія. Тут нет никакого вреда для здоровья. Я в этом спорте развиваюсь, хочу становиться больше, больше и больше. Змагання на сильніший сумчанин року в обласному центрі проходять вперше, але вже обіцяють стати доброю традицією. Адже здоровий спосіб життя має бути в тренді, впевнені організатори. Буде три категорії. Перша категорія – це народний жим, друга категорія – отжимання, і третя категорія – це підтягування. Дуже благодарна нашим партнерам громадської організації «Сумщина разом» і аграрної партії. Для того, щоб люди не сиділи по під'їздам, не розпивали пиво, алкоголь, а приходили в зал і займалися. І от ми разом з аграрною партією, та, яка теж рухається вперед за спорт, за здоровий образ життя, разом з ними йдемо і намагаємося робити молодь більш спортивною, здоровою. Аграрії говорять, стара істина – у здоровому тілі здоровий дух не втрачає своєї актуальності, навпаки – на часі. А на таких змаганнях міцніє не тільки сила, а й воля до перемог. Я займався в своє час греблею на байдарках. Ми всячески привітуємо те, що молоді і люди середнього віку
стремятся поддерживать себя в хорошей форме. Жизнь настолько сложна, что, к сожалению, многие из нас могут рассчитывать только на самих себя, поэтому мужчина – это вдвойне защитник. Аби стимулювати сумчан до занять спортом, аграрії подбали про гідні призи. За перше місце – спортивні сумки для тренувань та повербанк. За друге – повербанк і безлімітний доступ до тренувань. А ті, хто посіли третє місця, отримують абонемент у зал на кілька тижнів. Щодо переможця змагань, то ним став Олександр Гончаров, який продемонстрував найкращий результат одразу у двох номінаціях – народний жим та віджимання. Анна Світлична, Максим Ткачов, АТВ. Курені зі старшинами і славетний чумацький шлях. Майже 300 дітей вирушили у подорож часів козацької доби разом із оздоровчим дитячим центром «Чайка» Сумського НВО. Про урочисте відкриття 61-го сезону розповість Анна Світлична. Ми любимо «Чайку»! Юним гостям табору не сила дочекатися відкриття зміни, а вже ж попереду відпочинок, сповнений веселощів, розваг і цікавинок. Більше всього мені подобається програма цього табору. Дуже мені подобався селфі-квест. Потрібно розгадувати загадки і бігати. Я як командир пишаюся своїм загоном. Чайка просто дуже круто. Я вже 8-й раз починаю тут відпочивати. Крутий вожати, з ними не даються скучитися. От, і ще поспати можна хорошо. Дуже подобається вожаті, доброзичливі, чесні. Много років сюди приїжджаю. Завжди щось новеньке і ніколи нічого не повторяється. Весело, вожатые добрые, молодцы, трудяшки. Дети самые лучшие, самые лучшие. Они очень открытые, очень добрые. Вожатые относятся к ним как к своим детям. Это видно по каждому ихнему взгляду на них, по каждой улыбке. Попрацювали дійсно на славу. До початку сезону «Чайка» підготувалася не лише сумлінно, а й креативно. Назад у козацьку добу. Таку назву отримала перша оздоровча розважальна зміна. А відтак посеред табору можна побачити тематичне панно, викладене з соснових шишок. Про цілющу силу Баранівського лісу відпочивальники добре знають, але цього разу дарам природи знайшли ще й цікаве застосування. Має чим дивувати і педагогічний колектив. В цьому році вперше в нашому таборі було запроваджено школу вихователів, де всі претенденти повинні були пройти 3 відбіркові обов'язкові тури, але найкраще отримали можливість працювати в нашому таборі. Взагалі, наш педагогічний колектив є творчим, енергійним та яскравим. Ми не гаємо й хвилини. Як тільки на діти розмістилися, зараз же організували для них селфі-квест чайківськими стежками. Даний захід зроблений для того, щоб діти швидко і креативно познайомилися із «Чайкою». Цьогоріч оздоровчий дитячий табір «Чайка» відкриває свій 61-й сезон. Батьки малечі зізнаються, побувавши тут одного разу, діти повертаються сюди знову. Ні, тільки «Чайка». Обов'язково «Чайка», кажу, тому що мені тут дуже подобається. І конкурси, і вожаті, і все продумано, все на такому високому рівні проходить. І вона була дуже задоволена тим літом. Це, безумовно, показник. Показник довіри і впевненості в тому, що тут найкраще. Торік Федерація профспілок України за результатами огляду конкурсу визнала «Чайку» ліпшим закладом оздоровлення та відпочинку дітей. Взявши таку високу планку, наш оздоровчий центр здавати позицій не збирається. Курені зі старшинами – славетний чумацький шлях. Разом із «Чайкою» її юні гості, а це майже 300 дітей з Сумщини, вирушають у цікаву історичну подорож козацькими стежками. Тож 3 тижні, проведених у «Чайці», обіцяють стати для них незабутніми. Як настроєння? Ви такое? Супер! Ребята, у вас тройной праздник. Во-первых, наступило лето. Во-вторых, наступили каникулы. Ну и самое главное, вы будете отдыхать в одном из лучших лагерей нашей страны, нашей Украины. Ну и, конечно, всем родителям тоже быть спокойными. Здесь ими занимаются профессионалы. Ребятам точно будет не скучно. Креативний педагогічний колектив щороку дивує батьків та їх малечу цікавими виступами. Цього разу в їхньому виконанні – запальний український танок. Зарядившись позитивом, вони взяли курс на класний літній відпочинок 2018. Слідом за мандрівкою в минуле дитячий табір «Чайка» повернеться у наші дні. Друга зміна отримала назву «Право на владу». А от протягом третього заїзду діти знову мандруватимуть у машині часу по далекому майбутньому. Анна Світлична, Максим Ткачов, АТВ. А на цю годину у мене все. Наші новини ви, як завжди, можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua.
Далі для вас корисна та цікава інформація. Зустрінемось на АТВ.